Вітаю вас. До вашої уваги інформаційний випуск «Місто». Я її ведучий Ігор Іпатов. Минулий тиждень розпочався досить святково – 1 вересня. А це значить, що все українське школярство, учні коледжів, ліцеїв, училищ, студенти вузів і вчителі розпочали свої трудові будні. Розпочався новий навчальний рік. На Богуславщині свято трохи підвела погода. З самого ранку задощило. Та день першого дзвоника нічого не змогло зіпсувати. Просто підготовлені святкові програми з вулиці швиденько попереносили в спортивні зали чи фоє. Цього разу нам вдалося побувати одразу в двох школах міста. Отож, до вашої уваги репортаж з школи номер 1. Ось і закінчилось веселе літо. Прийшла до нас осінь. А разом з нею наше традиційне свято – свято першого дзвоника – День знань. Я бачу у всіх вас чудовий настрій, тому що ви зустрілися з друзями. Але школа теж сьогодні стала радісною, тому що вона зустріла вас. Та головні дієві особи на нашому святі – це маленькі першокласники, наші малюки, новачки, іменинники. Трібучить їхні серденятка, адже сьогодні вперше пролунає для них шкільний дзвоник. Вперше сядуть на шкільні, за шкільні парти. Як же вони наші наймолодші братики і сестрички? Обов'язково розумні, працелюбні, веселі, симпатичні. Але вони самі себе покажуть. Зустрічаємо їх бурхливими оплесками! Присутній почесний гість, завідувач відділом освіти Салата Олександр Петрович. На нашій древній зоряній землі, де Бог і слава душу нам давали, з найкращим хлібом на своїм столі, ми всіх гостей сердечно привітаємо. Для привітання надається директору школи. Сьогодні стартує 2003-2004 навчальний рік, який має бути нелегкий, але цікавий. Шановні присутні в залі, освіта Богуславщини пройшла нелегкий шлях і народила нам досить хороших наших національних героїв, видатних людей. Це Іван Нечуй-Левицький, це Олександр Кужець. Дуже багато випускників нашої школи займають високі і серйозні пости в нашій державі. Мені хочеться, щоб ви, першокласники, продовжували наші традиції. Хочу, діти, щоб поряд з тим, що ви були патріотами нашої України, ви були ще і патріотами Богуславської землі. Наші вчителі дадуть вам міцні знання, але треба, щоб ви їх зуміли взяти. Шановні батьки, у кожного вчителя свій предмет, свої здібності і свої таланти. Але мета у нас одна – викликати освічену, розумну, гармонійну людину. І ми хочемо, щоб цю мету ви допомогли нам здійснити. Шановні наші випускники, шановні наші першокласники, шановні наші батьки і вчителі, бажаю вам на цей навчальний рік сильного самокритичного духу, високої етики, шляхетної культури, постійно самовдосконалюватися для того, щоб дати учням міцні знання. Хай Бог допомагає. Слово для привітання надається голові відділу освіти Салаті Олександру Петровичу. Шановні колеги, шановні батьки, шановні учні, хочу привітати вас всіх із великим народним святом Днем Знань. Воно дійсно народне, тому що сьогодні за парти сяде 9 мільйонів школярів і студентів. Хочеться побажати всім міцного здоров'я, удачі в навчанні, успіхів. Але сьогодні самими основними учасниками нашого свята є, звичайно, першокласники, які сьогодні вперше переступили поріг ось цього храму науки. Шановні діти, хочеться вам побажати всього найкращого, щоб ваша дорога в Україну знань
була якомога рівнішою, була якомога щасливішою для вас. Поважайте своїх батьків і вчителів, любіть нашу рідну неньку Україну. Хай вам вдасться все, що задумано вами і вашими батьками. Шановні колеги, вчителі, хочу також вас привітати з сьогоднішнім святом. Побажати вам успіху творчих злетів, а вони у вас сьогодні є. Хай все вам також вдається, хай буде все найкраще. І я думаю, що цей перший осінній дощ, він є просто признаком того, що все буде щасливо, все нам вдасться в цьому новому навчальному році. Святом усіх спасибі. Я хочу свій голос також приєднати до всіх вітань, побажань, шанувань, які в цей вересневий день звучать в честь наших учнів та вчителів. Хай новий навчальний рік стане радісним у подоланні знань, а також установленні дитячих душ. А якщо серед буднів, яких значно більше, ніж свят, на серці стане раптом болісно, тривожно, пам'ятайте, що це природньо. І тільки раді спілкування з учнями, які по-справжньому цінують прагнення вчителів дати міцні знання своїм учням, радість творчості прожене сум і надасть сили. Без щастя немає любові, без жінки немає щастя, а без матері немає ні поета, ні героя. Сьогодні ви стали учнями. Школа радісно зустріла вас, посміхається до вас всіма своїми віконцями. Ви прийшли нині в старший клас. Вчитись будете і радіти, і рости кожен день і час. Школа двері для вас відкрила і запрошує в гості вас, бо знання – це велика сила. Тож навчайтеся, любі наші, в добрий вам час! Слова єднаєте. Я щасливий букварець, а
А тому радію, що всі діти у першому класі вже багато вміють. Я веселий у хвари, жартами, піснями. Хочу я дружити з вами, завтрашніми школярами. Ростіть в раді школи, своїй родині. А й добре живеться нам всім на Україні. Ми, випускники, радіємо за наших маленьких друзів. Адже саме із сьогоднішньої урочистої лінійки починаються їхні шкільні роки. Будь добрим, в праці вітаним та старших поважай. Навчайся мови рідної, люби свій рідний край. Дзвоник, пісню заспівай, не лінуйся, не позіхай. Хай твій мідний голосок всіх покличе на урок. Це перший крок цього навчального року 2003-2004. Переглянули матеріал, дізнятий нашим оператором зі свята першого дзвоника, що проходив в першій школі. А зараз про справи школярські стін школи номер 2. Uh-huh.
Указом Державної податкової адміністрації України затверджено інструкцію про порядок нарахування та погашення пені за платежами, що контролюється органами Державної податкової служби, зареєстровано в Міністерстві юстиції України. Зазначена інструкція є новим документом і розроблена з урахуванням усіх останніх змін, внесених до нормативно-правових актів Державної податкової адміністрації України. Вище зазначена інструкція встановлює порядок ведення органами Державної податкової служби обліку нарахування та погашення пені, що справляється з платника податків у зв'язку з несвоєчасним погашенням узгодженого податкового зобов'язання. Тому платникам податків слід особливу увагу звернути на визначення терміна та моменту узгодження податкового зобов'язання. Зобов'язувати зазначене питання можна в пункті 2.10 за інструкцією номер 290. Інструкцією змінено визначення моменту, від якого починається нарахування пені, але найсуттєвіших змін зазнала процедура погашення сум нарахованої пені. Відповідно до закону номер 2181 частини 3, при частковому погашенні податкового боргу сума такої частки визначається з урахуванням пені, нарахованої на таку частку податкового боргу. Податковий борг, що погашається частково, сплачується разом із сплатою пені, нарахованої відповідно до такої частки, єдиним платіжним документом, в якому суми такого податкового боргу та такої пені визначаються окремо. Платіжні документи, які не містять окремо виділену суму податкового боргу та суму пені, не приймаються до виконання. У разі часткового погашення податкового боргу, для частини податкового боргу, що залишилась непогашеною, днем початку нарахування пені залишається перший робочий день, наступний за останнім днем граничного строку сплати податкового зобов'язання. Якщо платник податків не сплачує пеню разом із сплатою податкового боргу, його частини або не визначає її окремо у платіжному документі, чи визначає з порушенням зазначеної пропорції, то податковий орган у день надходження від органу Державного казначейства інформації про зарахування коштів до бюджету самостійно здійснює розподіл такої сплаченої суми на суму, що спрямовується на погашення такого податкового боргу, його частини та суму, що спрямовується на погашення пені, нарахованої на суму такого погашеного податкового боргу, його частини. При цьому протягом 3 робочих днів податковий орган складає та надсилає такому платнику податків податкове повідомлення про суми розподілу сплачених коштів. Якщо сума податкового боргу платника податків разом з раніше нарахованою та непогашеною ним на момент здійснення сплати сумою пені менша за сплачену суму, то залишок сплаченої суми спрямовується на погашення до нарахованої пені. Пеня нараховується на суму податкового боргу, включаючи суму штрафних санкцій за її наявності із розрахунку 120% річних облікової ставки Національного банку України, діючої на день виникнення такого податкового боргу або на день його частини погашення. При цьому для розрахунку використовується більша із зазначених ставок. Пеня не нараховується на пеню, на штрафи, що накладаються за адміністративні правопорушення. Слід звернути увагу, що нарахування сум нарахованої пені здійснюється на ті самі коди бюджетної класифікації доходів бюджету, на які зараховуються відповідні податки, збори, обов'язкові платежі, за якими виник податковий борг, що погашається. За бажанням платника податків органами Державної податкової служби проводиться звірення нарахованих та погашених сум пені. Зазначене звірення може провадитися не частіше одного разу на квартал. Наприкінці хотілося б закликати платників податків своєчасно погашати свої податкові зобов'язання і таким чином уникати неприємних процедур нарахування та погашення пені, викладених в інструкції за номером 290.
Відповідно до статей 20-21 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та листа обласного управління статистики, встановлено розміри грошових компенсацій вартості продуктів харчування за липень цього року для осіб старших 18 років, віднесених до категорії 1, 50% вартості набору продуктів харчування. При вартості продуктів харчування 311 гривень і 20 копійок. Розмір часткової грошової компенсації встановлено у суму 155 гривень і 60 копійок. Для осіб старших 18 років, віднесених до категорії 2, 25% вартості набору продуктів харчування. Компенсація сплачуватиметься в сумі 77 гривень і 80 копійок. Як ви пам'ятаєте, торгівельне товариство «Альфа» вже не один раз проводило розіграшну лотерею в стінах магазину «Кооператор». От і цього разу знову лотерея. Але присвячена вона була не простому покупцеві, а саме школярам, учням, студентам. Розігрувалися анкети на товари, основи яких складали шкільне та канцелярське приладдя. І проходив розіграш вже в магазині «Новий» того ж самого торгівельного товариства «Альфа», яке, до речі, об'єднує ще магазин «Альфа» та магазин в селі Ісайки. Як стверджує керівник очолюваного ним товариства «Альфа» Валерій Михайлович Репік, у нас не дешеві товари, у нас низькі ціни, ми любимо і поважаємо нашого покупця. Завтра 1 вересня особливий день, завтра потрібне свято. По-перше, це день знань і після канікул. З новими силами треба братися за навчання. По-друге, це свято День підприємця. Я, як представник підприємців, хотів би привітати усіх наших школярів, особливо першокласників, і побажати їм всього найкращого в боротьбі за знання. А у нас вже стало традицією проводити кожного місяця розіграші серед покупців. І напередодні 1 вересня ми проводимо підсумки акції, яка називалася «Школярі та її батьки. У нас для вас подарунки». Хто скористався нагодою і купив у нас канцеларів і іншого, скажімо, шкільного асортименту товарів, мали можливість заповнити анкетку. Анкети, всі, які були заповнені, склали до одного ящичка, до одної скриньки. Зараз ми її відкриємо. І оцей молодий, симпатичний, ще не школяр, читати ще не вміє. Йому лише 3 роки. Буде звідти виймати анкети. Перші 3 анкети, в тому порядку, як він їх вийме, їхні власники отримають призи. Призи такі. Перша анкета – бонус на 50 гривень, друга – 40 і третя – 30. Тобто на таку суму могтимуть люди товаритися безкоштовно у наших магазинах. Причому, я коли говорю в наших магазинах, це значить там, де зручно, хоч в сайтах, хоч в кооператорі, хоч в магазинах, хоч в цьому магазині. Це не обов'язково канцелар, це все, що душа бажає. Хочете по вас купуйте, хочете морозиво, що кому до подоби. Крім того, буде 10 заохочувальних призів по 5 гривень. Таким же самим порядком. Це я зараз розказую тим, хто нас дивитиметься, і тим, хто тут присутній, і все це спостерігає. Опустимо ящичками ще. Бо молодий чоловік вище його не дістане. Зараз ми його відкриємо. Все, що в ньому є, перемішаємо. Перемішаємо. Тепер по одній бумажці доставай. Так, перша бумажечка. Перша. Лелека ЛО. І телефон 522-47. Будь ласка, дай нам ручку і будемо відмічати. Це номер 1.
І так перший приз отримує Олека. Не знаю, чи вона. Телефон є, ми зараз їй подзвонимо. Давай далі. Так. Другий. А другий вчора куплено, 30.08. Резниченко ТМ. Провело Фурманова. Номер 2, другий приз. Давай далі. Так. 21.08. Шапран ПЮ. Село Ісайки. Давай далі. Так, три основних вже виграли. Немає тут часом виграш? Є. Є? Хто тут у нас є? Резниченко. Чудово. Чудово. Значить, у вас другий приз, ви можете прямо зараз використати нагоду на 40 гривень. Можете вже придивлятися і вибирати, що вам допадуть. Так, далі у нас йде на 10 анкет по 5 гривень. Камінська. 28.08 запомнив. Тут на цих просто... Пишу 5 гривень. Так, просто пишу 5 гривень. Давай. Кушка, Зінаїда і Ваня. Тоже і зайки. Давай далі. Василенко Олександра. Ярослав Миколаївський. Я. Це Фудекс. У нас не дурять, у нас завжди кажуть правду. Казали, що купите, вже виграєте від того, що купили не дорожче, чим дві інші. То ще й призи будуть. Шевченко. І Сайкер. Скільки там, що вони вищити? Чотири. П'ятий. Грабчак. Вулиця Миколаївська, 68. Далі, давай. Більш немає тут переможців? Мовчан Олексій. Хохітва 31. Ну давай вже дві рази. Давай вже раз витягнув товар. Заруба ТВ. 26-16 помінув. Мартиненко. А. 27 числа. 8-9. Волошенко, ММ, вулиця Миколаївська, половина з того числа заповнили. Останній. Прошу пробачення, що неправильно прочитаю прізвище. Почерк такий закручений. Здається, Чернітевич, ММ. Телефон 519-59, вулиця Грушевська. Все. То вже лишилося на наступний раз. Тобі вам, що до нас ходите в магазин, ходіть і далі. Чим більше буде у нас покупців, які не просто покупці, а наші друзі, тим нижчі будуть ціни, тим ширше буде вибір, тим краще буде все. Щиро дякую, заходьте ще до нас. Яскравою прикрасою тижня, що минув, стало відвідання нашого міста київським пересувним зоопарком, який розмістився на центральній площі. Богословчани мали нагоду подивитися на диких та екзотичних звірів, адже така можливість випадає не щотижня. А діти та, мабуть, і дорослі зривки покаталися на каруселах. Шкода лише те, що погода була не досить сприятлива, але бажаючих розважитися це зовсім не лякало, адже на дворі лише початок осені, а вересневі дощі не такі вже затяжні та й не такі ще холодні. Тож до пізнього вечора біля пересувного київського зоопарку з атракціонами звучала весела музика, гомонів натовп та розливався веселий сміх. Такі вже ми з вами богословчани, вміємо працювати, а значить любимо і вміємо відпочивати. А для тих, хто ще не був у пересувному зоопарку, нагадую, що в Богославі він гастролюватиме лише до неділі, включно. Не втрачайте можливості всієї родини покататися на каруселах, відвідати зоопарк, отримати масу позитивних емоцій.
на сьогодні все. З вами був Ігор Іпатов. До наступної п'ятниці.